Вот у нас под Facebook-трансляцией нашего эфира спрашивают, что это. Так вот, я напоминаю, что в эфире радио Крым Реалии, в студии для вас работает Елена Римовская. Напомню опять-таки, что трансляции наших эфиров доступны на Facebook-канале Крым Реалии и на YouTube-странице Крым Реалии. И у вас есть шанс попасть к нам в прямой эфир по телефону 8 800 10 06 926. Это бесплатный номер для звонков из Крыма. Жители материковой части Украины могут позвонить по номеру 044 490 29 05. У нас сегодня не совсем, как мне кажется, для наших вечерних эфиров стандартный такой формат, потому что мы будем отталкиваться не от информационного повода, а от гостя в нашей студии. У нас сегодня в студии Николай Васькив, доктор филологических наук, украинский исследователь тюркских культур и литератур, профессор кафедры журналистики и новых медиа Киевского университета имени Бориса Гринченко. Николай Степанович, добрый вечер. Доброго вечера. Я в самом начале сказала все ваши почти, наверное, регалии, а потом уже буду как-то сокращать. Я отмечу, что наш гость сегодняшний, он занимается, в частности, вопросами интеграции крымско-татарской тематики, скажем так, в украинское образование. Давайте начнем для ясности, для наших слушателей, объясним, как, почему и когда вы начали этим заниматься. Власне, тюркськими літературами і культурами це не було би щастя, так нещастя допомогло. В 90-му році я почав працювати в Запорізькому університеті, і оскільки був, так би мовити, вакантний курс, який ніхто не хотів брати, це був курс літератури народів СРСР, потім він називався літератури народів СНД, зараз це називається літератури народів Сходу. Його, так би мовити, локалізували по-європейську і так досить добротно завжди вивчали і вивчають по сьогоднішній день. Це більше 10 років я його викладав, потім якось так на якомусь витку відійшов, бо переїхав, власне, із Запоріжжя в Кам'янець, пізніше в Київ. А потім знову ж майже випадково на конференцію в Туркменистан, Киргизстан, знову повернулося зацікавлення тюркськими літературами. Ну і серед тюрків, відповідно, тюркських літератур, як же ж, це ж наші співвітчизники, ті, хто з нами постійно живуть, кримські татари, і їхньою літературою, їхньою минувшиною, знову ж таки, кримсько-татарськими взаєминами, історією українського сходознавства, яке таким буйним цвітом, в хорошому сенсі цього слова, процвітало 20-ті, на початку 30-х років, в тому числі щодо вивчення минулого і сучасності кримських татар, Туреччини, дуже тісні зв'язки тоді були. От на якомусь витку знову до цього повернувся. Когда вы заметили какую-то такую несправедливость, что в украинских школьных и университетских программах нет практически ничего о крымских татарах? Ну, про програму поговоримо. Найчастіше, коли говорили в школі, звичайній українськомовних класах, школі, не кримсько-татарських, історія України, це інерція і традиція ще радянських часів, а ще до того традиція часів російсько-імперських, що Туреччина – це споконвічний ворог, іслам – це такий же ж ворог православ'я святого і всього іншого. Кримські татари – це васали Туреччини, це знову ж таки споконвічні вороги. І це підсвідомо закладалося у пам'ять дитячу, пізніше дорослу, так чи інакше, треба дуже з пересторогою ставитися. А кто такой нарратив артикулировал? Откуда это приходило? Откуда оно появилось в сознании, возможно, українців? Ну, як я сказав, це ще з часів Російської імперії, а радянська влада, яка нібито поборола царську Росію, насправді багато в чому, як імперія, теж продовжувала цю ж таки традицію. Оця ідея, знову ж таки, яка розгорталася, і Сталін був її прихильником, і, мабуть, і після Сталіна вона таки залишалася, що Радянський Союз повинен володіти Босфором і Дарданелами, контролювати їх і так далі, постійно призводило до негативного ставлення до турків. І я думаю, що це теж було не останньою причиною щодо репресій кримських татар, депортації їх у травні 44-го року, рішення, яке приймалося. Ну, можемо гадати стосовно цього. Але ця традиція, інерція тривала, слава Богу, вона зараз успішно долається. Хоча ще в 20-ті роки говорили про те, що давайте таки не забувати, що якраз історики доводили вже тоді, в 20-ті, на початку 30-х,
що контактів торговельних, мовних, культурних між українцями, турками, між українцями, кримськими татарами було значно більше, ніж ворожнечі і протистояння військового, як це подавалося в пізніші часи. Многие наши слушатели не только под этой нашей трансляцией, но в целом под эфирами, которые так или иначе касаются крымско-татарской истории или культуры, пишут, мне кажется, отчасти справедливо, что, мол, до 2014 года вообще эти темы никто, в том числе из журналистов украинских, особо не поднимал. Ваш интерес к тому, чтобы крымско-татарская тематика была как-то интегрирована с образованием школьным или университетским, она тоже, эта инициатива возникла уже в связи с событиями 2014 года? Вона виникла, таки, правда, під впливом подій 2014 року. Знову ж таки, того, що ближче ввійшов до зацікавлення кримсько-татарською літературою порівняно, скажімо так, із 2013 року. Але цей процес входження, а визріла ідея, оця моя, про інтеграцію кримсько-татарської літератури, культури в шкільну програму в 16-му чи в 17-му році. Ну, давайте поговорим о том, что вы предлагаете вот, по части этой интеграции и что вам уже удалось достичь. Ідея була така, ось написав листа, був у Кримський дім. Ну, спочатку попередня розмова була, кажуть, викладіть це на папері. Очевидно, цей мій лист, чи як його називати, програма потрапила в Міністерство освіти і науки. Це ще за часів, вже останні місяці роботи міністром Сергія Мироновича Квіта. І ще раз я її озвучив вже на круглому столі в міністерстві. Можливо, це принагідно було не безпосередньо цій проблемі не присвячена ця зустріч, цей круглий стіл. Бо йшлося тоді про переведення кримсько-татарської мови на латиницю. І якраз проект був того алфавіту, який пропонується і так далі. Ну, щоб вже, може, до цієї теми не повертатися, як завжди прозвучало, що це зараз не на часі. Я думаю, що це не досить виправданий аргумент, бо, пригадую, так само казали, не на часі квоти мовні на радіо, на телебаченні. Это прозвучало со стороны Министерства образования. Ініціатива так, з боку Міністерства освіти. Яка моя пропозиція була? І навіть від чого відштовхувався? Бо кажуть, ну, українська література – це ж українська, от те саме, імеється що в виду прозвучало. національне. Що ж таке, і українською мовою написано, що ж таке українська література? Гоголь, до речі, не тільки українець, але поляки кажуть, що він же ж і польське коріння має. Отже, він трохи польський письменник. Навіть я чув від одного знайомого, який на стажування їздив в Болгарію, що навіть і болгари якісь там трошки мають претензії на Гоголя. Сам Гоголь для себе цього не вирішив. Він казав, я так і не знаю, чи я малорос, чи я малорос. Оця розколотість внутрішня його, ну, до цього повертатися не будемо. То есть, если я правильно поняла все то, что мы с вами перед эфиром обсуждали, ваша идея была довольно-таки проста, что в школьной литературе должны появиться переводы, да, переводы, ну, как сказать, самых выдающихся крымско-татарских авторов. Пояснюю, що мається на увазі. Ми говоримо про українську націю не як етнічну, хоча українська держава – це моноетнічна держава, а про політичну націю. Коли ми не сприймаємо чи не ділимо людей за їхнім етнічним походженням, винятково це громадяни України, які самі себе вважають теж громадянами України. Чи вони росіяни, чи кримські татари, чи поляки, євреї, роми, хто завгодно. До речі, щодо російської літератури, то от про цього ж Гоголя в 9 класі Гоголь таки вивчається в курсі української літератури. В 11 класі окрема тема, на цьому наполіг був так ненав'язливо Дмитро Васильович Табачник, російськомовна українська література, саме сучасна. Безперечно, мабуть, таки справді важко уявити українську літературу і культуру ХХ століття без Бориса Чичибабіна, а тим більше без Леоніда Кисельова. І, можливо, не всі настільки патріотами були, і це у поезії їхній звучить так, як у Леоніда Кисельова. Але виникає закономірне запитання. Найбільший корінний народ – кримські татари. Це теж частка невід'ємна української політичної нації. Ті, хто споконвічно це поняття відносне, жили на цій території. Чому ми не вважаємо, що це українська, скажімо так, рідна література
чи література української політичної нації. І от про це ми говорили до ефіру, і тепер можна сказати, що від 90-го року, і навіть по сьогоднішній час, незважаючи на події 14-го і все, що далі відбувається, українська спільнота і кримсько-татарська, вони, так би мовити, перебувають ніби в якихось паралельних світах. Немає доброго знайомства з минувшиною, з сучасністю кримських татар серед українськомовних, скажімо так, громадян. І я підозрюю, що так само кримські татари, живучи в одній державі і підтримуючи її, попри те, не дуже добре так само знають українську культуру, українську літературу, історію, можливо, як бы цього по крайней мере, после 2014 года появились как минимум частные инициативы вот со стороны крымско-татарской общины, чтобы как-то на материке популяризировать культуру, делать ее ближе для украинцев, потому что действительно странно, что до 2014 года граждане Украины как-то сосуществовали, но особо не взаимодействовали. Но если я правильно понимаю вашу логику, то она в том, что намного проще будет это делать, если это будет систематически в программе, например, школьной литературы, потому что все школьники будут это изучать и будут понимать, хто ми з першого і хто класу живе в діти Україні. будуть розуміти і сприймати, і це буде для них органічне і не викликати якихось заперечень. Кримські татари – це частка невід'ємна української нації. Крым – невід'ємна частка України. У нас уже почти есть на телефоне наш следующий гость, но я хочу перед этим у вас уточнить. Министерство образования не приняло пока ваши предложения на уровне таком, чтобы это было утверждено. Я думаю, що це часткове. Мені не хочеться думати, що це був такий певний саботаж цієї ідеї, хоч така підозра дуже серйозна є. Частково там кілька творів включили, але це знову ж таки не системний характер. Що пропонувалося? Починаючи від першого класу. Я думаю, що програма дуже не постраждає, якщо в один семестр, хоча б один урок, відвести на вивчення якогось, наприклад, вірша кримсько-татарського автора чи невеличкого оповідання. Розповісти, хто цей автор. Знову ж таки, як ми розповідаємо про Шевченка, про Франка, про Лесю Українку, якісь цікаві епізоди з їхнього дитинства, можливо, з дорослого життя, їхні взаємини з дітьми, те, що дітей завжди цікавить. І ось від 1 до 8 класу таке поступове входження кримсько-татарського світу і літератури в українську. З 9-го там іде вивчення літературного процесу, відповідно, у мене тут прямо ціла програма розроблена. Да, я понимаю. Давня література, вивчаємо авторів давньої української літератури, чому не згадати, вважають, що це шедевральний твір середньовічної літератури, поема Тугайбейджан Мухаммеда. Беремо 18 століття, Григорій Сковорода, якісь паралельні речі, які відбуваються в кримсько-татарській літературі. Те саме 19 і 20, 10, 11 клас. Мы с вами к этому такому мини-ликбезу меня и наших слушателей еще вернемся. Я отмечу только, что мы обратимся после эфира к Министерству образования Украины. Во-первых, поинтересуемся, почему не были приняты во внимание ваши предложения. Во-вторых, интересно, есть ли на уровне Министерства образования вообще какие-то инициативы такого же рода, да? К нам, я напомню, что у нас сегодня в студии Николай Васькев, украинский профессор и украинский исследователь тюркских культур и литератур, который занимается в последние годы идеей интеграции крымско-татарской тематики в украинское образование. К нам по телефону присоединяется Алим Алиев, программный директор Крымского дома в Киеве. Алим, добрый вечер. Добрый вечер, салям алейкум. Как вы относитесь к идее профессора Васькева, чтобы вот, скажем так, самые выдающиеся крымско-татарские писатели, например, появились все-таки в школьной программе по литературе? Мне кажется, конечно же, этот процесс нужно было начинать еще энное количество лет назад, действительно, потому что в сознании украинцев, которые живут на материковой части Украины, всегда Крым и крымские татары были, знаете, ассоциированы там с Ялтой условной, с условными чебуреками и с условным вином Массандра, да? Но более глубокое взаимопроникновение культур вот происходит сейчас буквально последние 5 лет. Мы вот
Приведу несколько примеров. Да. Один из примеров, когда мы в прошлом году запустили «Крымский инжир», да, это был сначала конкурс, потом фестиваль «Украина крымско-татарской литературы». В этом году, вот сейчас он как раз-таки дальше, еще 10 дней осталось до его завершения, мы снова огласили. И мы получаем достаточно много работ на украинском языке, на крымстарском языке, о Крыме, о крымских татарах. И это, конечно же, очень радует, потому что в том числе через литературу, через культурные, через образовательные процессы мы должны говорить друг с другом. Да? Иначе нам будет очень тяжело и все дальше тяжелее понимать, например, наших соотечественников, которые живут на полуострове, и им же будет тяжелее понимать нас тут. Но у меня к вам в этой связи вопрос. Вот те усилия, которые вы лично даже прилагаете к популяризации крымско-татарской культуры, истории на протяжении этих 5 лет, они сейчас остаются больше на таком уровне каких-то частных инициатив, несмотря на то, что Крымский дом – это государственное предприятие, если я не ошибаюсь, или же вы видите уже, что идут какие-то подвижки на уровне государства, когда государство само может додуматься до того, что нужно крымско-татарскую тему интегрировать в какие-то важные сферы жизни украинской? К сожалению, до сих пор остается все на плечах энтузиастов, так как очень много вещей, которые болит, например, у людей, выходцев из Крыма, это тяжело иногда прокоммуницировать либо чиновникам, либо международным структурам, что культура должна быть точно в одном из основных фокусов. Приведу еще один пример. Вот буквально месяц назад, даже больше месяца назад, мы Крымский дом передали 150 комплектов книг. Это крымстарская классическая современная литература на украинском языке. Это книги о крымских татарах в принципе в 150 лучших школ Украины. Да, я очень надеюсь, что эти книги дошли в эти школы. Да, мы еще это нигде не анонсировали. Вот я сейчас делаю первый анонс. Но это снова же была моя инициатива, когда я выходил на Министерство образования, да, и говорил о важности, чтобы вместе с украинской литературой, как классической и современной, изучалась крымстарская литература, чтобы крымстарская литература была частью одного украинского литературного процесса. Да? И вот последние несколько лет мы выходим и на книжковый арсенал, и на форум видавців у Львове, да, книжковый форум у Львове, и на другие площадки, где также говорим о крымско-татарской литературе в контексте украинской. Поняла. Спасибо вам большое за то, что вы к нам присоединились в прямой эфир. Это был программный директор Крымского дома в Киеве Алим Алиев. А у нас здесь в студии радио Крым Реалии Николай Васькив, доктор филологических наук, украинский профессор, исследователь тюркских культур и литератур. Николай Степанович, вот возвращаясь к теме выдающихся крымско-татарских писателей, можете ли вы вот чисто для того, чтобы и я, и наши слушатели проверили свое знание крымско-татарской культуры и, скажем так, убедились в том, что оно очень ограничено, несколько таких главных персоналей, и переведены ли они на український язик? Зусилля ніби робляться, але беззаперечний авторитет для мене Григорій Почепцов, зрозуміло спираючись на західних дослідників, стверджує, ніщо так не формує спільноту, як дві речі – засоби масової інформації і освіта. Освіта закладає справді масові знання. От вийти на вулицю, не на вулицю, зробити будь-яке соціологічне опитування, спитати, хто написав гімн, чи той твір, який собі обирають гімном, кримські татари. І що вони можуть розказати про Челебіджи-хана. І багато не треба говорити.
А можливо, так само от десь там в 10 чи в 11 класі говоримо про події Української революції 17-21 року. Паралельно говоримо, що ті ж таки процеси відбувалися в Криму. І ті, хто загинули, і українці, так само Челебіджи-хан. Можна говорити про Тичину, можна говорити про Челебіджи-хана, паралелі проводити, чи зрештою не обов'язково вчити цей твір на пам'ять, але щоб у кожного учня вже це в свідомості було. Ісмаїл Гаспринський. Той, який є, ну, мабуть, беззаперечним авторитетом, провідником не тільки для кримських татар, а для всіх тюрків всього світу. Що знають у нас учні, студенти? Ну, лякають пантюркізмом, його буває десь там, знову ж таки. Це теж проблема, от кажемо про засоби масової інформації, у нас дуже часто розпускаються якісь міфи, або на упередження повинна спрацювати масова комунікація, або хоча б ці міфи розвіювати. От розповідали, так трошки, може, хаотично кидаюся, але тим не менше, що от кримські татари займалися захопленням земель у Криму, самозахватом. Ну, мабуть, що таке й було, але ніхто ж не дошукувався, а чому, з якої причини. Вот відходжу трошки. Ну, это до сих пор очень популярный такой, очень популярная история, к которой апеллируют жители Крыма, не крымские татары, когда заходит речь о том, как крымские татары пытались себе... Ось знайомий литовець, який в Донецькому університеті працював, довго не хотів виїжджати, але як син репресованих, він каже, у нас і отримав двокімнатну квартиру, але по ходу справи він каже, що там всім громадянам Литви повернули все майно, яке було відібране, усуспільнене, колгоспи, промислові підприємства і так далі з приходом радянської влади. Ну, в Україні, повертаючись до 18-го чи до 20-х років, це майже нереально. Може постати питання повернути кримським татарам. Ми ж розуміємо, що це зразу призведе до конфліктів великих і так далі. Але ж держава так само на себе не взяла зобов'язання, якщо ми не можемо повернути те майно, бо це призведе до надзвичайного протистояння. І ще один момент суто етичний. Багато хто живе в Криму і по сьогодні ж здогадується або знає, що він живе не в своєму будинку і не на своїй землі, що її колись там дали. Але ж держава мала на себе це взяти, забезпечити, допомогти, не знаю, навіть звертаючись до світової спільноти, до кого завгодно, до якихось програм міжнародних і так далі. А все це було кинуто на самоплив і постійно складалося враження, ну от бачите, вони тут приїхали, а які вони? Те наши слушатели, которые следят за нами по YouTube или Facebook трансляции, они явно заметили, что у вас здесь такая целая стопка книг. Что это за книги? Вы можете показать их в камеру и объяснить немножко, а потом мы к вам... Потому что у меня к вам еще есть важный, я не знаю, геополитический вопрос. Поэтому, да, чтобы было понятно, что ось, это. Ну, знову ж таки, раритетна штука, 2500 примірників всього надруковано. Я думаю, що 2500 примірників – це не так багато, знову ж таки. Попри те, що наклади книг сьогодні 2-5 тисяч якогось там письменника, це вважається дуже добре. Це державна програма. Була колись у нас Що це Державний комітет України у справах національності та міграції. Але це, знову ж таки, 2003 рік, уже 13 років, як кримські татари повернулися в Україні. Ось «Окрушена сонця» – це переклад, причому тут паралельно йде, кримсько-татарською мовою і українською переклад. Грандіозна титанічна праця – це Юнуса Кандима, Миколи Мірошниченка насамперед, долучилися інші українські перекладачі. Зрозуміло, що більшість із підрядників, ті, хто не Юнус Кандим і Микола Мірошниченко перекладали, є. Але вивчення, популяризації, все таке інше поки що знову ж нема. Пізніше наступною книгою була ось книга сучасної кримсько-татарської прози. «Самотній пілігрим». Дивимося, рік знову ж таки 2003. Хоча до 2003-го, особливо прозу, я думаю, тим більше, що перекладають в абсолютній більшості не з кримсько-татарської мови, а з російської. Это какой-то дефицит переводчиков с крымско-татарского языка или почему? Я думаю, що так. Дуже мало, хоча для прози теж, я думаю, що це не така вже аж дуже проблема. Ну, давайте ви ще какую-то одну покажите, і будемо двигатися далі. Хто знає українську мову і міг би знати добре таки кримську-татарську, або кримсько-татарську знає, міг би знати добре українську, щоб перекладати.
певні проблеми. Тепер хороша програма, я так розумію, що це Еміне Джапарова насамперед пробила, Міністерство інформації фінансувало, не знаю, що зараз буде із цим міністерством. Ось книги кримсько-татарських авторів, проза кримсько-татарська, ось серія так і називається, кримсько-татарська проза українською, хоча от в чому єдині українці і кримські татари, це у фінансових справах, бо я думаю, що ось ця книга, вона марна, це марно потрачені гроші, тут зібрані шматки, очевидно, не встигали гроші освоїти, а вже щось там було надруковано, або вирішили, так би мовити, двічі гроші освоїти. Бо шматки ось цього ж таки твору, який вийшов повністю, одного, другого, ті, які заплановані на майбутнє, вони склали ось таку невеличку антологію. Ну, хто його знає, хоча коротенька антологія, це теж запитання, яке виникає, але є, друкується. Чи доходить воно? Частково доходить. Знову ж таки... Есть еще над чем работать. У нас не так много времени осталось. Я напомню, что у нас в студии сегодня Николай Васькив, украинский профессор, который занимается, вот, в частности, тем, чтобы интегрировать крымско-татарскую тематику в систему украинского образования. У меня к вам остался один вопрос, который, мне кажется, очень важный. Вот как вы считаете, за эти, ну, давайте возьмем так, 5 лет, когда крымско-татарская тематика вышла на такой уровень общеукраинский в связи с печальными событиями 2014 года в Крыму. Можно ли сказать, что за эти 5 лет украинцы и крымские татары вышли на какой-то уровень такой цивилизованный, который позволил бы расширить, ну даже не знаю, как сказать, расширить, не расширить, но запустить диалог о том, как будет выглядеть будущее Крыма после деоккупации. В частности, этот вопрос касается вопроса крымско-татарской автономии. Ну, я думаю, що про це говорять зараз значно більше і предметніше, бо раніше це були такі гіпотетичні розмови. Ну, може, варто було чи ні, але дали територіальну автономію. Що ж ми тепер вже не будемо міняти Конституцію? Знову ж таки, що скаже наш північний чи то східний сусід? Давайте залишаємо так, як є статус-кво. Сьогодні постає питання про те, яким буде Крим після деокупації. Чи це унітарна держава і звичайна Кримська область, чи можливо поставити питання про створення кримсько-татарської автономії? Да, я напомню только, что Меджлис крымско-татарского... можливо, чи федеративно, як там же буде? Я напомню только, что Меджлис призывает и уже вот призывал Верховную Раду нового созыва на законодательном уровне закрепить крымско-татарскую автономию. И вот буквально накануне у президента Украины Владимира Зеленского был такой большой многочасовой пресс-марафон. В частности, он комментировал вопрос крымско-татарской автономии. Что он сказал? Заявил он, что занимается вопросом этим, собирается обсудить его с главой Министерства иностранных дел Украины, но Зеленский назвал возможное узаконивание крымско-татарской автономии, цитирую, одним из путей поддержки крымских татар, но он не уверен, что это упростит тему возвращения Крыма и деоккупации. А мой вопрос вызван не только тем, как украинские власти со своей стороны артикулируют эту проблему, но и тем, что я заметила, что даже в эфире, например, тех же украинских радиостанций или иногда украинского телевидения, потому что украинское телевидение не часто поднимает этот вопрос, очень часто звонят люди, которые очень ревностно, ну, я могу предположить, что это там этнические украинцы, ну, точно граждане Украины, можно услышать, что они очень ревностно относятся к вопросу о том, что в Крыму может быть создана крымско-татарская автономия. Это какой-то явный признак того, что не хватает пока диалога между двумя и культурами, и нациями? По-перше, цей діалог потрібно вести. Чесно, відкрито, не говорити, що зараз це не на часі, давайте відкладемо десь на потім, або ми маємо дуже багато хороших думок, ми за все хороше проти всього поганого, але чітко, конкретно, знову ж таки, ніхто не визначає, який буде деокупований Крим. Буде автономія, яка це буде автономія, це зрештою теж можна промовляти, чи це буде тільки культурна автономія, чи культурно-політична, економічна, ще якась там, не знаю. Але про це треба відверто говорити. І поруч із тим, що кажемо, що зараз дуже ревнісне ставлення, бо це війна. Україна за Конституцією унітарна держава, знову ж таки ставиться питання про якісь окремі права у цих же ж окремих районах Донецької і Луганської області. Є люди, які справді
переймаються територіальною цілісністю України. Я боюся ще за одне, чи це не відбувається так само народи колоніальні, які нарешті вириваються із колонії, все дуже добре, а потім несподівано десь якісь імперські амбіції прокидаються в іншого народу. Бувають дивні ситуації. От їхав з білорусами з Конгресу білорусистів, Литва їх там прихистила, бо це опозиційні білоруси. Хай, може, це в жарт, але звучить: Вільня ж наша? Вільнюс. Ось книжечку Юрія Кочубея приніс про Василя Васильовича Дубровського, відомого сходознавця українського, ну, кажемо, відомого, це широко знаний у вузьких колах, так? Але він у 47-му, здається, році в рецензії на працю кримсько-татарську про події якраз революції 18-19 рік, він пише про те, що спочатку домовленості були: Україна визнає незалежність Криму як кримсько-татарського чи Криму багатонаціонального, Крим визнає незалежність України, разом вони борються проти більшовицької Росії. Але поступово приходять німці як союзники, українці раптом про це забувають, кажуть: ви будете входити тільки як автономія, і то з якимись дуже обрізаними правами і так далі. Дубровський каже, що треба чесно визнати, Україна повела себе не дуже чесно і порядно стосовно до кримських татар, хоча можна казати, що це ж, от бачите, це були тверді державники. Интересный, конечно, экскурс в историю. Мы вынуждены заканчивать. Я напомню нашим слушателям, что у нас в студии сегодня был Николай Васькив, украинский профессор, который занимается вопросами интеграции крымско-татарской тематики, культуры, истории в украинское образование. Николай Степанович, я вам очень благодарна, что вы пришли, и обратимся, конечно, в Министерство образования, напомним о вашей инициативе. Спасибо нашим всем слушателям. Мы никуда не уходим. Оставайтесь с нами, мы продолжим через несколько секунд. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. Команда «Радио Крым Реалии». Серьезная, веселая, оперативная, дружная, любопытная. Утром и вечером мы вместе с вами. Крымский вечер с радио Крым Реалии. Здравствуйте, мои дорогие, соскучились, небось, да? С вами снова Александр Янковский, Елена Римовская. Елена Римовская, значит, я вам имею, знаете, ответственно заявить, что далее я буду вам рассказывать новости завтрашнего дня. И не только вам, но также нашим радиослушателям и телезрителям. Но не только завтрашнего, но и вчерашнего. Ну, в общем, забавные новости. Иначе к ним вот какое-то другое название не подберешь. Во-первых, Наталья Поклонская оценила намерение Владимира Зеленского включить тему Крыма в нормандский формат. Это наша постоянная рубрика «Мнение выдающихся людей о геополитике». Мнение тех людей, которых не спрашивают, но они его все равно высказывают. Но они блогеры. Да. Значит, по словам Натальи Поклонской, заявление президента Украины является созданием видимости мыслительных процессов. Цитирую: «Вопрос Крыма закрыт. Поднимать вопросы, по которым нет вопросов, это создание видимости мыслительных процессов. Пора выходить из этого состояния. Руководство Украины начинает направлять всю свою энергию на улучшение жизни украинского народа и восстановление братских отношений с Россией», цитирует украинского прокурора Наталью Поклонскую. Человека, который давал украинскую присягу, она сейчас дает такие вот советы. Такой же, как говорил профессор Преображенский, да, советы космического масштаба и космической же глупости. Он говорил, правда, это по другому вопросу, но похоже, что эту цитату можно применить и здесь. Ну, а тем временем... В Керчи выберут мисс Туризм Крыма. Ты знаешь, я уже подумал, почему это произойдет. Меня не интересует этот конкурс на самом деле, но меня интересует, почему он пройдет в Керчи, и почему там именно выберут мисс Туризм. Потому что Керчь — это Дальний Восток, Дальний Крымский Восток. Вот дальше Крыма уже как бы, ты точно уедешь, дальше уже начинается как бы зарубежный туризм. Так.
Да. И поэтому. Да, наверное, поэтому. Понятно. Ну, в общем, конкурс пройдет 16 октября в 19:00. Примут участие 20 представительниц из разных городов Крыма. Но ведь в Крыму больше городов, чем 20, правда? Меньше. Или это какой-то финал? Меньше, чем 20 городов, меньше. Потому что даже далеко не все райцентры являются крымскими городами. Да вы что? То есть, да, например... Вот Для меня тоже ликбез. Какой познавательный эфир. Например, Красногвардейская, это Красногвардейский, да, поселок городского типа, либо же, опять-таки, Советское, это тоже поселок городского типа, Ленина, поселок городского типа, это не города все, хотя являются райцентрами, а городов меньше, чем 20. Но одной из 20 жительниц крымских городов повезет, если она выиграет этот конкурс, потому что главный приз — это путевка в 5-звездочный отель Paramount и приглашение представить Крым с 22 по 29 октября в финале мирового конкурса Global Model of the World с участием 30 стран мира. Какой-то такой, 30 стран мира, ну ладно. Я просто ничего не слышала об этом конкурсе, но, возможно, люди, которые в этой сфере, они знают. А также одна из финалисток получит приглашение представить Крым в финале российского конкурса «Мисс Туризм России». Зрителям обещают яркую шоу-программу лучших крымских вокалистов и приглашенных гостей. К другим новостям. К хорошим новостям. В Алуште арестовали москвича, который обворовывал бюджет города. Подконтрольная России прокуратура города Алушты утвердила обвинительное заключение в отношении жителя города Москва по статье «Мошенничество, совершенное в особо крупном размере». Согласно материалам дела, обвиняемый, являясь учредителем хозяйственного общества, имея умысел на хищение чужого имущества, мошенническим путем завладел бюджетными средствами на общую сумму свыше 32 миллионов рублей, которые перечислили по муниципальным контрактам на разработку документации для полигонов твердых бытовых отходов. Кто громче всех кричит вора? Ну, я не знаю. У меня другого нет комментария к этому. Тем временем, Буратино, Бон Джови или Лепс в Керчи выбирают композиции для поющего фонтана. Я сегодня с новостями Керчи в этой части нашего эфира. Экс-глава российской администрации Керчи Сергей Бороздин, который с недавнего времени, как мы знаем, по вчерашнему нашему выпуску стал блогером, пригласил жителей города принять участие в интерактивном голосовании по выбору композиции для светомузыкального фонтанного комплекса, строительство которого развернуто в Комсомольском парке в рамках реализации какой-то там программы. Об этом он сообщил в соцсети, как блогер. Предлагаю выбрать и должны выбрать 10 мелодий. Кто есть в этом списке? Я не знаю, знает ли... Александр может знать здесь. Игорь Тальков есть, например. Александр, да, конечно. Александр помнит еще живого Талькова. Есть песня Уитни Хьюстон, I Will Always Love You, или Бон Джови, или, Григорий Лепс, как мы вам анонсировали Ты знаешь, я думаю, все-таки лучше песня из кинофильма про Буратино. Тут, правда, не говорится, какая именно песня, но мне кажется, это замечательная песня «Лисы Алисы и кота Базилио». Не прячьте ваши денежки по банкам и углам, да? Несите ваши денежки на поле чудес. И там заройте в землю где. А еще одна из песен, которую предлагают, есть в этом списке, это песня группы Queen «Show Must Go On». Вот так вот, да. Но мне больше нравится тогда уж давайте это «Земляне, трава у дома», и каждый будет думать, про какую траву идет речь. Но, тем не менее, в общем, решили поиграться и тут в демократию. Я предлагаю все-таки, пусть это будет Буратино. Он, во-первых, деревянный, какие-то у меня ассоциации возникают вообще с Крымом, с Керчью? С мыслительными процессами. С Бороздиным? Совсем, совсем, что происходит. Новости будущего не только для крымчан, которые с 2014 года живут на аннексированном Россией полуострове в таком сомнительном статусе, но и для слушателей из России. В российском правительстве обсуждают возможное наказание для родителей за курение детей. Речь идет о предупреждении, штрафе или аресте на несколько суток, сообщило российское издание «Известия». Идея внести в новую редакцию Кодекса об админправонарушениях норму об ответственности за потребление табака несовершеннолетними зафиксировано в протоколе заседания правительственной комиссии по профилактике правонарушений. Документ подписал министр внутренних дел России Владимир Колокольцев. Новую редакцию кодекса чиновники готовят по поручению премьер-министра России Дмитрия Медведева.
обновленный кодекс должен вступить в силу в 2021 году. Идея эта не нашла поддержки у экспертов. Для решения проблемы они предлагают сначала поднять цены на сигареты и сделать доступнее правильный досуг. То есть, так сказать, ударить по карману родителей вначале рублем. Да, есть даже статистика, вот по оценке председателя правления Международной конфедерации обществ потребителей из соседней России Дмитрия Янина, в России курят около 10% старшеклассников. Например, в Великобритании этот показатель в 5 раз ниже. Александр, вы в старших классах курили? Нет. Боже упаси. Да, вот, слушайте, вот ты же понимаешь, это ваш вопрос звучит, вы перестали пить коньяк по утрам? Вот как бы я ни ответил, все равно, оказывается, отвечу неправильно. Ты вообще спросила бы для начала, а учился ли Александр вообще в старших классах? Может быть, я не учился в старших классах? Да, у некоторых наших слушателей, вы знаете, под YouTube-трансляцией есть сомнения в отношении этого, но я не сомневаюсь, например. Передайте зрителям, что вообще янковский алкоголик пьет постоянно, с утра начинает и до вечера не просыхает. И с детства, с детского сада, как начал пьет, так и никак не остановится. Наконец-то мы заканчиваем этот эфир хорошей новостью и чисто сердечным признанием. Поскольку сегодня вечер пятницы, мы вам желаем, чтобы он был здоровый, а выходные у вас прошли хорошо. Пишите письма Путину. Всего вам доброго.